Повідомляється про речі, які знаходяться у салоні безнаглядного водителя, а так само по телефоні 102. Наступний прибулок 50 год Пірамоді. Наступний прибулок 50 год Пірамоді. Осторожно, двери зачиняются. Наступний прибулок Пономарова. Наступний прибулок Пономарова. Осторожно, двери зачиняются. Наступний прибулок Водолажський. Наступний прибулок Водолажський. Осторожно, двери зачиняются.
Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, слыша слова операции стоит. На линии прошу остановиться. Поштовий. Наступний прибулок – ринок Уручча 3. Наступний прибулок – рынок Уручча 3. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, своевременно оплачивайте полет. На линии